знову резонансна спортивна новина. Харківський медаліст продовжує боротися за місце у Єврокубках у юридичній площині, щоправда. Проте сьогодні арбітражний суд Лозанни відхилив апеляцію харків'ян про призупинення дискваліфікації клубу. Там не взяли до уваги ранкове рішення Верховного суду Швейцарії про те, що першочерговий вердикт Лозанського суду призупинений, і харківська команда зберігає шанси ще зіграти в цьому сезоні у лізі чемпіонів. У харківському клубі сподіваються, що суд Лозанни просто технічно не встиг взяти до уваги рішення Верховного суду і подаватимуть ще одну апеляцію. Віце-президент футбольного клубу «Металіст» Костянтин Пивоваров пообіцяв, що їхні юристи боротимуться до останнього і вимагатимуть УЄФА принципової рівності, хоча шансів на рівну боротьбу вже небагато. Близько 2 годин тому Європейський футбольний союз підтримав рішення арбітражного суду, тим самим підтвердив, що замість «Металіста» у цьогорічній лізі чемпіонів гратиме грецький ПАОК. Если у вас уже есть прецеденты, вы допустили клубы, которые находятся под дисциплинарным, у которых есть дисциплинарное дело и которые подозреваются в чем-то, но вы их допустили, причем в этом сезоне. Мы просили, чтобы к нам отнеслись то же самое, точно так же, да? Чтобы к нам были применены те же самые стандарты. Вот, к сожалению, видимо, стандарты какие-то другие к нам. Мы будем бороться до последнего уже за имидж клуба и за то, чтобы нас, к нам больше других санкций не применялось.